Люди почали задумуватися, у якій оселі їм жити, у якій оселі жити їх родині. Конопляний утеплювач, цей матеріал не горить зовсім, економить на опаленні, регулює вологість. В ньому дуже затишно, також він є дуже ефективним звукоізолятором. Мене звати Сергій Коваленков, я є засновником компанії Empire, котра займається екологічним будівництвом з конопель. Я зустрівся з цією технологією в Австралії. Зрозумів, що ми можемо створити дійсно на 100% природні в'яжучі, котрі не будуть містити ніякого цементу. Дуже важливим завданням для мене було розробити це із матеріалів на території України, щоб бути незалежним від імпорту. І ми це зробили. Коли ми виготовляємо цей утеплювач на будівельному майданчику, ми замішуємо наше в'яжуче з вапна, костру конопель та воду разом. В момент твердіння ця суміш поглинає СО2. І потім він перетворюється у камінь, котрий ми штукатуримо з допомогою вапна або глини. Коли ми розроблювали наш утеплювач, ми ставили акцент на екологічність матеріалів. В нашій формулі є тільки природні речовини, вапно, мінерали, немає ніякого піску, немає ніякого цемента. Тобто ми сфокусувались на розробці на 100% природнього в'яжучого. Ось так виглядає наш утеплювач. Він починає поглинати СО2 з повітря. І ми пішли вверх, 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 вверх. Це є елементами каркасу. Для конопель нема значення, яка форма в будівлі. Чи це квадрат, чи купол, чи сота. Щоб навчитися, як утеплювати будинок коноплями, треба декілька годин для людини, котра ніколи не сталкувалася з такою технологією. Так? І будинок в 100 квадратів ми можемо утеплити за 2-3 тижні. Тобто це дуже швидкий процес. Немає ніякої технологічної паузи, як з бетоном, наприклад. Ми можемо трамбувати нашу суміш і знімати опалубку зразу після встановлення. Ми не є однією компанією, котра будує екологічні будинки, і це добре. Так, є компанії, котрі будують сочерета, соломи. Цей шлях, цей напрямок, він є дуже перспективним. Дмитро, він був один з перших наших клієнтів. Це був непростий об'єкт, коли треба було надбудувати на существуючу будівлю другий поверх для великої сім'ї. Ви відчуваєте цю тишу, так? Там спокій? Можеш залишитися сам на сам зі своїми думками? Це заблуждення. Троє дитини, троє синів тебе не йдуть везде. Нема кондиціонерів, ми якби не використовуємо, тому що в принципі вологість, ідеальна вологість і зимою, і літом. Там 50-55% сухо і добре дишить, ну, дуже стіни дишать. Утеплювач на основі конопель поглинає вологу. Тобто зараз я його поливаю водою. Раз, два, три. Він як губка накопичує вологу, а потім без проблем він може і висохнути, і нічого з ним не станеться. Втрата в сутки, да, 1 градус. Ну, тобто ти натерпив, і в принципі, там, наприклад, 20, і у тебе через 5 днів ти будеш терпіти морози, там буде 15. Ну, в принципі, ніже 15 не опускається. Конопляний утеплювач, він здатен накопичувати тепло, а потім його віддавати. Коли котел працює,
стіни накоплюють, ви вимикаєте котел, і тоді стіни віддають утеплювач конопель, він віддає це тепло обратно в будинок. Везли мішки з цим, з трьохлісником. І тут у мене були будівельники. Вони подумали, що я займаюся чимось незаконним. Даже, я так зрозумів, два будівельники набрали два пакети. Я сказав, що це безполезно. Це технічна конопля, тому не треба. Це справи мого життя. Я бачу, що ми можемо виготовлювати висококласні енергоефективні матеріали в Україні. Нам не треба ніякого імпорту. І ми це робимо прямо зараз. Нам колись казали, навіщо ти це робиш? Воно, ну, мішай цю коноплю, ці коноплі з бетоном, з цементом, все буде добре. Але ми вибрали інший шлях, більш болючий. Зараз ми проводимо іспити нашого матеріалу в лабораторіях. Ми будемо це робити і в странах ЄС. Ми хочемо показати, наскільки він ефективний в плані здоров'я, в плані енергоефективності. Йога-студія – це взагалі унікальний проєкт. Ми почали утеплювати у січні, коли це був дуже-дуже холодний період для Києва. Я пам'ятаю, як зараз, це було 2 січня, коли всі бешкетували, зустрічали Новий рік. Ми з моєю бригадою 3 роки тому почали утеплювати цю йогу-студію. В цьому просторі ми утеплювали все – і стіни, і підлогу, і перекриття. Це результат утеплення зсередини бетону. Слой утеплювання, він монтувався прямо на бетон. Рівень вологності десь сягає порядка 50%. І дуже комфортно у цьому просторі проводити такі заняття, як ми бачимо зараз з вами. Конопляний утеплювач, він перетворився у каміння і зараз дуже ефективно регулює вологу і віддає тепло, накопичує і віддає тепло. Утеплювач на основі конопель зовсім не боїться вогню. О! Я можу так дуже довго стояти. Можу стояти тут 20-30 хвилин, годину, нічого з ним не станеться. Вогонь зовсім не розповсюджується по утепленню. Він захищає каркас від горіння. Ми стали першою компанією у світі, котра почала будувати купольні будинки з конопель. Купольний проєкт є унікальним. Тут зустрілися дві технології. Перший купол замовник побудував пенополістирол бетону, інший купол побудован з технічних конопель. Ми його перетягнули на сторону добра і світла, на сторону конопель. Один раз використали дерево, один раз використали матеріали. Ми не будемо це перебудовувати, ремонтувати постійно і знову витрачати і кошти, і знову такі матеріали. Тобто одна сім'я, як то кажуть, один будинок. Тобто, якщо можна сказати про це будівництво, що воно є екологічне не тільки, що от ми побудували екологічний будинок, але який ми слід залишили за собою екологічний, чи вивезли ми там 10 тонн сміття. Тому я собі знаю, в мене ще така гарна, таке послівкусіє, я би сказав, після будівництва. Я знаю, що тут використалося мінімум матеріалів, які внесуть за собою тривалий час переробки, якогось там, не знаю, розладу там і так далі, і так далі. З моменту початку Майдану у 2014 році в Україні з'явилася велика кількість стартапів, також у сфері енергоефективності. Зараз наші громадяни починають розуміти, що ми можемо все самі. Ми бачимо дуже велику кількість компаній, котрі сфокусовані на розробці таких рішень. Ми бачимо незалежних молодих людей,
котрі не лякаються, котрі йдуть вперед. Вони дуже креативні, вони дуже свободолюбиві. Я переконаний, що в нашої країни дуже велике майбутнє в цьому.